12 червня, 8.30, на часі новини, у студії Надія Драганчук. Вітаю! 1008 об'єктів масового перебування людей перевірили надзвичайники області, починаючи з 4 квітня. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Яцух. За його словами, обстежували дитячі оздоровчі заклади, дитсадки, школи, лікарні, розважальні заклади, а також магазини та супермаркети. В дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах було виявлено понад 14 тисяч порушень в області, з яких понад 4,5 тисячі було не усунуто з попередніх років. Що стосується торгівельних підприємств, то також було виявлено понад 1600 порушень, 600 з яких також не було усунуто з попередніх років. Разом з тим хочу зауважити, що керівниками об'єктів, на які подано позови, так і іншими керівниками об'єктів, є розуміння, практично у всіх випадках вживаються заходи щодо усунення всіх виявлених порушень та приведення об'єктів в належний стан. Перевірка об'єктів масового перебування людей в області триватиме до 27 червня, повідомив Сергій Яцух. Всього комісія обстежить 1488 об'єктів. Якщо виявлені у цих закладах порушення не усунуть, надзвичайники будуть звертатися до суду. Частина південно-західного мікрорайону Хмельницького сьогодні тимчасово залишиться без водопостачання. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. З 10-ї години через проведення ремонтних робіт води не буде у житлових будинках на 4 вулицях – Хотовицького, Молодіжній, Інститутській та Тернопільській. Відновити водопостачання працівники Хмельницькводоканалу планують о 16-й годині. 13 офіційних пляжів працюють нині на Хмельниччині. Про це повідомив начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. За його словами, при обстеженні пляжів фахівці управління враховували стан водного плеса і піску або іншого покриття, а також зважали на наявність фонтанів із питною водою, перевіряли умови прибирання, збору та утилізації відходів, наявність туалетів та якість їх прибирання. Це місто Старокостянтинів, Полонне, місто Хмельницький, Нітішин, Волочиський район, Летичівський район і 4 пляжі в Кам'яніс-Подільському районі. За останні 4 роки збільшилося їх всього на 3. Це колись було їх 10, потім 12, на сьогоднішній день ми маємо 13 узаконених. Чи дотримані санітарні умови на Хмельницькому міському пляжі, сьогодні з'ясує моя колега Світлана Русіна. Більше про це вона розповість у наших вечірніх випусках новин. Завтра в обласній філармонії закриють концертний сезон, який тривав з вересня. На сцені філармонії о 18.30 виступить скрипалька Юлія Ван. Концерт для скрипки з оркестром Петра Чайковського та музику до балету Ігора Стравінського «Петрушка» вона виконає разом з Академічним симфонічним оркестром. Концерт Чайковського – це дуже один з найважливіших концертів для скрипки. І як закриття, то закриття сезону – це як дуже важливий концерт теж для сезону, і ми вирішили все-таки, що треба закінчити класично. Я дуже рада, що можу тут грати, бо зараз так багато людей грають цей концерт, і зараз дуже важко знайти шанс, щоб зіграти цей концерт з оркестром, незважаючи на те, що так багато грають. І для мене, як для скрипальки, то це теж дуже хороший шанс обіграти цей концерт і ще раз зіграти його з оркестром. Так, як для солістки, це дуже важливо. На цьому я прощаюся з вами. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Адреси ви зараз бачите на екрані. І вдалого ранку і приємного насиченого дня.